Чи довіряєте ви офіційним українським СМІ? А, ні. А чому? Не знаю, не дивлюсь, не довіряю, тому що постійно там все добре, все от отлично у них. Ні. А чому? Тому що працюю все життя на радіо в засобах масової інформації. І що, все брешете нам? Ні, я музикою займаюся. У мене все гаразд. Але бачите, зсередини все як робиться. Ну, в принципі, бачу, але я думаю, що це буде безтактовно про це говорити на камеру. Не знаю, давно не бачила телебачення. На вулиці живу, який от хоч радіо А слухай. ви самі звідки? Луганська область. І що, немає де жити? Немає. На вокзалі вас ночую, а так на вулиці. А що, держава ніяк не допомагає? Відмовили мені навіть одноразову допомогу. Вчора буквально їздила туди, ходила, А вірніше. хоч поїсти є у вас щось? Немає, взагалі грошей Давайте я немає. вам трошки залишу. Неудобно, правда, ну Так, все дякую. добре, тримайтесь. Побачимо. Так, звісно, довіряю. Супер, це ви молодець. Гарного дня вам. Не дуже. Не дуже? Не дуже. А чого так? Перевіряю. Да? І що, часто сходиться? Ну, не часто.